Реформування медичної системи просувається, однак, не так швидко, як того б хотілося. А в багатьох сферах і взагалі непомітно. Проблеми без вирішення гальмують лікування серйозних захворювань, а це ж не просто статистика, це життя людей. У постійній боротьбі живуть лікарі та пацієнти Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. На рівні міста і області проріхи з різним успіхом латають. Але найбільші дірки можна закрити виключно на рівні міністерства. 25 апреля, 15, ну, наугад беру, 19 мая, 12, 22 августа, 21. За рік відділення хірургії з онкологічними ліжками та відділення гематології Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні приймає в середньому 50-80 дітей. І тут уже на етапі надання належного лікування під ніжку ставить бюрократична система. Нюансів декілька. Ось вам перший. Денег виділяється государством на закупку хіміопрепаратів і всього остального, супроводительної терапії. Ну, от ці от моменти... проведение тендерных торгов, там, прозора и все остальное, в конечном итоге это приводит к тому, что когда нам необходимо в начале года получить эти препараты, у нас их нет. Мы их получаем в лучшем случае в конце года. Получаем в таком количестве, что мы не знаем, что мы с ними делать. Другий – маленька площа самого відділення. На 10 онкологічних ліжок – 18 пацієнтів. Це дуже велике, майже подвійне навантаження. Окрім дітей, які проходять хіміотерапію, тут перебувають і пацієнти, що отримують паліативний супровід. Це, мабуть, нікому не зрозуміло, де вони поміщаються і як вони тут живуть. Виходить, хірургічна койка, да, працює ущербно, тому що території не вистачає, і нам приходиться якось викручуватися, ложить дітей на більш короткое время, там швидше оперувати. Ну, в общем, в этом плане, конечно, есть проблемы. Третя проблема витікає з попередніх, і вона, мабуть, найскладніша – державна закупівля ліків. Зараз у Міністерства охорони здоров'я є протоколи та середня кількість препаратів на лікарню. Проте передбачити, скільки хворих на той чи інший тип онкології з'явиться в цьому році, неможливо. Тож якихось ліків не вистачає, а інші просто не потрібні. І ще одна маленька проріха у системі – деякі протокольні препарати неможливо придбати законно. Є протокол по ліченню хворих з нефробластоми. Согласно этому протоколу в лечении нефробластомы мы должны использовать препарат Космеген. Этот препарат не зарегистрирован на территории Украины. Получается, что согласно протоколу мы должны его назначить. Согласно законодательству мы не можем его назначить, потому что где его приобрести? Ну, сейчас уже вроде бы там решается, то есть его вносят. Ну, це проблема. Проблем чимало. Вони є незалежно від ступеня фінансування чи то областю, чи то державою. На думку лікарів, в ідеалі треба переймати європейський досвід, не робити середньостатистичні закупівлі, а виділяти гроші кожній лікарні окремо. І лише контролювати, аби її керівництво без корупції витрачало кошти на необхідні препарати. Це зекономить час, витрати на ліки, які цьогоріч не потрібні, та врятує більше життів, багатообіцяючих, дитячих. Тільки-но розпочати. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.